Так, в одеській школі номер 38 розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перше тестування – з математики. На дворі школи зібралися абітурієнти та їхні батьки. Ми не знаємо, що буде, як відбувається, тому що пробного толком не було. Головне – зібратися, внимательно читати завдання, і все буде добре, сконцентруватися. Тривожно, страшно. Думаю, що все буде нормально. Волнуємося, дуже волнуємося, тим більше з... в связи с вот этим окончанием, смытым таким непонятным. У меня двое детей, они разные, они по-разному к этому отнеслись и по-разному смогли собраться до кучи. Один смог, другой не смог. Не спала всю ночь. Встала без будильника. Я его настраиваю так, что все будет хорошо, чтобы не переживал. Мне наоборот кажется, что он стал лучше учиться при карантине. Запускати в школу почали о 9:50. Всі учасники в масках. Тестування з математики у 38-й школі складали 300 учнів. На вході їх зустрічали інструктори у захисних щитках, рукавичках і масках. Обов'язково всім міряємо температуру, також підходять друг до друга на 1,5 метра, зберігають дистанцію. У входа обрабатують руки, в аудиторіях теж без средства для обробки рук. Тест зовнішнього незалежного оцінювання з математики у 2020 році складається із 35 завдань, на виконання яких учасникам відведено 180 хвилин. Про це розказала директорка школи Яна Поцелуєва. 20 аудиторій, в яких по 15 дітей. Діти розсаджені в шахматному порядку. С соблюдением всех дистанционных норм. Мы полностью обеспечены масками, санитайзерами. Під час тестування з математики в Одеській області порушень не зафіксували. Про це розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Кількість зареєстрованих на математику, значить, у нас по Одеській області складала 13 839 осіб, із них Одеса 7204 особи. З'явилися на пункти тестування, ну, в середньому десь 82% від кількості зареєстрованих. Жодна дитина в районі не запізнилася на тестування. В Одесі таких випадків було всього 4. Жодна дитина не була повернута з пункту тестування через те, що вона не пройшла контроль температури. Наступне ЗНО відбудеться 30 червня. Це буде тестування з української мови та літератури. Юлія Цух, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.